Огляд подій 24 червня вже готовий до вашої уваги. В студії працює Яна Шершун. Вітаю. Сьогодні говоримо про таке. Удар стихії, велика вода, пастки на шляхах, стан доріг, зведення дамб, нові берегоукріплення, вступна кампанія, дозно готові, сезон в розпалі, ціни на ягоди. Інформація щодо ліквідації наслідків негоди на території Закарпаття станом на 24 червня. Внаслідок зливових дощів та підняття ґрунтових вод на території Рахівського району Закарпатської області відбулось підтоплення не менше 70 дворогосподарств. Про це повідомляє УДСНС. Наразі до рятувальників Закарпатської області повідомлень від громадян щодо необхідності допомоги їм у відкачці води з підтоплених дорогосподарств не надходило, однак вони працювали всю ніч. Загалом було відкачено понад 21 тисячу кубічних метрів води з 20 підвальних приміщень, здебільшого це селище міського типу Ясіня Рахівського району і санрайонний центр. З інших дорогосподарств вода зійшла самопливом. Наразі залишаються підтопленими лише 40 гектарів сільськогосподарських угідь на Хущині, однак вода вже поступово сходить і там допомоги у відкачці води там не потребується. Щодо ділянок доріг, які були підтопленими внаслідок виходу річок за межі корінних берегів, то там проїзд забезпечений на цих 5 ділянках, де було рух заборонено. На тому відрізку шляхи, де відбулася руйнація дорожнього полотна, це присілок Ківелів між населеними пунктами Кваси та Ясіня, автошляху державного значення Мукачево-Рогатин Львів, там здійснюється рух, однак обмежений у одній смузі руху. Зараз у нас в готовності перебувають понад 200 рятувальників. В соцмережах краяни активно діляться відео з наслідками стихії. Тут і велика вода, і сходження селевих потоків, і обвали доріг. Кадри провалу на автошляху Мукачево-Рогатин між Квасами та селищем Ясіня облетіли практично всю країну. Наразі рух там відновлено, а водії використовують лише одну смугу. І вже є відео підтоплень з висоти у селі Луг та селищі Великі Бичків, видовище Моторошні. Інфраструктура трьох районів була пошкоджена через вихід на заплаву ріки Тиса. Маємо практично 5 ділянок дорог державного і місцевого значення, які зруйновані, 153 домогосподарств, які підтоплені, а також велика чисельність містків лісового господарства. Рівень води в ріки Тиса зменшилось практично до 3 метрів. Сподіваємося, що сьогодні з хуста із Виноградарського району хвиля перейде на угорську територію і традиційно через 2 дні вона повертається на ЧОП, але ЧОП сьогодні забезпечений системою гідроспоруд, дамбами, ще з 2008 року, з останнього паводку. Сподіваємося те, що серйозних руйнацій і наслідків більше ми не очікуємо. Ситуація контрольована, шлюзові гідроспоруди і дамби працюють разом з стаціонарними системами водовідведення, працюють в штатному режимі. Сподіваємося, що на завтра ми вже практично вийдемо на кінцевий підрахунок збитків, які нанесені негодою. На сьогодні орієнтовно маємо шкода, яка нанесена і підрахована нами, це державному, місцевому і комунальному господарству на суму 125 мільйонів. Набагато гірша ситуація на сусідній Івано-Франківщині. Аби оцінити наслідки негоди та скоординувати дії влади на Прикарпаття, вранці вирушили прем'єр-міністр Денис Шмигаль і міністр МВС Аваков. Ситуація наразі є критичною, хоч урядовці проінспектували рівнинну частину. Масштаби наслідків вже перевершили негоду у 2008 році. Про це написав Шмигаль в своєму телеграм-каналі. 2 людини загинули, одна вважається зниклою безвісти. Через негоду підтоплено понад 4 тисячі житлових будинків, майже 9 тисяч присадибних ділянок. З регіону вже евакуйовано майже 800 осіб. Відповідно до прогнозу Укргідрометцентру, 25 червня можуть бути опади, які принесуть додаткові ускладнення. Наразі про покращення ситуації не йдеться.
Станом на ранок 24 червня в Україні кількість хворих на COVID-19 перевищила 39 тисяч. Померла 1051 людина, одужали 17 409 осіб. За минулу добу виявлено 940 випадків інфікування. Це новий антирекорд. Попередній 921 хворий за добу було зафіксовано 18 червня. Протягом минулої доби від коронавірусу померло 16 осіб. У світі станом на 24 червня виявлено більш ніж 9 мільйонів інфікованих. Від COVID-19 померли 477,5 тисяч людей. На Закарпатті за добу зареєстровано 78 нових випадків COVID-19, 4 людини померли. Загалом протягом минулої доби за екстреною медичною допомогою звернулися 395 пацієнтів, з них 60 з ознаками гострої пневмонії та 25 з підозрою на COVID-19. Про це повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. Наразі 2291 закарпатцю встановлено діагноз COVID-19. Закінчилась комісія ТЕБ ТНС, проаналізовані всі дані статистичні, які були отримані за останні 3 дні. На жаль, вимушені повідомити, що на сьогодні Закарпатська область має 126 інфікованих за останні 3 доби. І це не дозволяє нам перейти на наступний етап пом'якшення карантинних обмежень. В першу чергу це стосується функціонування закладів громадського харчування щодо можливості використання закритих приміщень. Спа-зони, басейни виключно через аналіз епідеміологічної ситуації по районах. Ми будемо розглядати окремо можливість функціонування дитячих навчальних закладів дошкільних, погоджувати ці питання з районними комісіями ТЕБ ТНС. Крім того, обмеження стосуються в тому числі проведення спортивних занять на більше ніж 10 осіб. Без глядачів, а також релігійні установи мають проводити свої служби з дотриманням соціальної дистанції не менше ніж 1,5 метра від вірянина. Далі будемо проводити, контролювати, моніторити ситуацію з приводу динаміки зростання інфікованих. Окрім освітленого та відремонтованого центру, в Мукачеві є й мікрорайони, де ще ніколи не було асфальту, відсутнє каналізаційне проведення. В період дощів люди не можуть вийти з власного подвір'я, а вантажні автомобілі на цих дорогах падають у провалі. Йдеться про мікрорайон Паланок. Детальніше у сюжеті. Здавалося б, європейське місто, керівники якого неодноразово заявляли про перевищення бюджету, але чомусь його жителі змушені роками страждати через відсутність належних комунікацій. Якось, до прикладу, туристичний мікрорайон Паланок. Місцеві скаржаться, тут ще ніколи не було асфальтного покриття та каналізаційної системи. Покриття немає, болото, машину не можна помити, виїхати не можна, стоків нема. Все тече у двір. Подивіться, люди заїжджають сюди. Я їх розумію, у них дорогі машини. Вони хочуть піти потім. Ну чого я за свій труд, який я тут налаштовую, мають заїжджати, бо немає основної дороги. Асфальту ніколи не було. У Двойнищі не був той асфальт. Ми самі завозили, ми туди то 20 машин завезли, кожен перед своїм домом. Місцеві розповідають, цими вулицями не те, що пішки не можна пройти. Тут навіть вантажні автомобілі падають через метрові ями. Якраз де ми стоїмо, якраз мусорна машина була на праву сторону перекинута прямо у мою хату. В сторону моєї хати я боялася, що вона бідна перевернеться і хижу мені подопре. Декілька місяців тому працівники водоканалу почали проводити тут каналізаційну систему. Однак, за словами місцевих, все, що вони зробили, так це перерили ще більше дорогу і залишили все у такому стані. Пройшло вже більше півроку, але й досі ні доріг, ні каналізації, ні робочих. Ну а тепер що зробили і лишили? Та вже би хоч би далі щось зробили, або хоч би ті ями, щоб хоч може транспортом, щоб прийшли. О, люди живуть, далі лишають транспорт і цятуй. Тендеран виграв один, а другий мав виграти другий. Діло пішло в суд, протягнулася справа. Ми 2 роки терпіли, доки нам всю грязь тепер і зроблять. Будівельники роблять, водоканал робить, але як робить, видите самі, яка робота, який результат. Обурює такий стан справи пані Надію. Жінка каже, у той час, поки чиновники займаються замилюванням очей, роками виділяючи мільйони гривень на різні об'єкти у центрі міста, у мікрорайонах люди страждають, але на їхні проблеми ніхто не реагує.
Ті люди платять податки, люди наші мукачівські, не прийшляки з якоїсь держави другої, що ми індійці або що, але це є некрасиво. Бо хай би прийшли сюди, от приходив Розумков, та не треба вести їх було в поліклініку, а сюди, в роддом, де грязь, де болото. Ще одна ДТП за участі вантажівки трапилася і на сусідній вулиці. І знову ж таки виною всьому відсутність асфальту та метрові ями. І вчора машина їхала, та тут це перевернула в тому. Мусор не забирають, кажуть, що а платимо за мусор. А правда, мусорна машина, вона куди піде? Подивіться, свої маємо машину, нікуди і вийти не можемо. Фінансовий аналітик Іван Білащенець каже, стан доріг у мікрорайоні Паланок – це яскравий приклад роботи міської влади в цілому. Чому не запитати керівників, які несуть відповідальність за таку якість роботи, за такий стан доріг, із тих керівників, які свою недолугою роботою показують нашим мешканцям, як не повинні керувати ті люди, які сьогодні при владі. Місцеві у свою чергу додають, якщо через 2 тижні ситуація не зміниться, планують виходити на протест, адже терпіти такому стану справ уже нема сил. Як відомо, на початку березня 2020 року стартував національний проєкт «Велике будівництво», згідно з яким у планах уряду впродовж 2020 року збудувати понад 100 шкіл, 100 садочків, 100 стадіонів, 200 нових приймальних відділень лікарень та 4 тисячі кілометрів доріг. На Закарпатті в рамках проєкту цьогоріч планують завершити 5 шкіл і 5 дитсадків, 8 стадіонів і спортмайданчиків. Більшість цих проєктів розпочато у 2018-2019 роках, один проєкт у 2016 та 4 у 2020 році. Загальна кошторисна вартість об'єктів складає понад 245 мільйонів гривень, з них залишилось реалізувати у поточному році 124 мільйони. Серед найбільш дороговартісних – реконструкція спортивних полів, бігових доріжок та трибун ДЮСШ у місті Мукачево – понад 37 мільйонів гривень, Кіришська загальноосвітня школа Хуцької міської ради, реконструкція під НВК – трохи менше 26 мільйонів, будівництво дитячого садка в селі Нижня Апша Тячівського району – 23 мільйони гривень, капітальний ремонт басейну класичної гімназії в місті Ужгород – 22 мільйони гривень та реконструкція нежитлової будівлі школи-саду в селищі Батьово – 18,5 мільйонів гривень. На Воловеччині береги річки захистили від підтоплень. Тут збудували дамби. Проведення робіт профінансували з місцевого бюджету. Як виглядають берегоукріплення зараз – дивіться далі. У Воловецькому районі ще 2 роки тому замовили проект, згідно якого біля берегів річок необхідно було зробити габіонні дамби. Слава Богу, в цьому році в нас у бюджеті такі гроші з'явилися. І перше, що ми зробили, то от ці 2 ділянки, оскільки все-таки річка досить загрозлива. Це не все. 2 роки тому назад ми зробили 3 ділянки, але там не габіонні, а з бетонні стінки. На цій же річці, щоб якось захистити, убезпечити себе, оскільки в нас, на превеликий жаль, були суви під час зливу. Якістю зроблених робіт залишились задоволені. Кажуть, робітники зробили все якісно та швидко. Взялися робити габіони і, як ми бачимо, досить таки непогано зробили. У всякому разі ми їм вже подякували за роботу, виконали якісно і з толком і розумом, що кажуть. Проведення робіт з будівництва дамб профінансували з місцевого бюджету. По вартості десь біля 400 тисяч, але я не володію точними цифрами, оскільки то задача бухгалтера, в мене більше питання інженерні. Всі роботи, що ми робимо, то роботи нашого місцевого бюджету. Стараємося закумулювати в одному році, зробити щось тоді на другий рік. Ми знаємо, що в нас така робота. І за рахунок наш, хоч бюджет і невеликий, але все-таки кілька таких більших проєктів ми встигаємо зробити. У рамках того ж самого проєкту вдалося збудувати габіонні дамби ще на одній ділянці. Тут характер, сама проблема була трошки інакша, оскільки річка також на повороті підмивала берег, і вже дійшло з того, що до самої дороги вже забрало було, тут було підмито досить таки солідний обрив, але тут і висота десь 5-6 метрів, і була загроза того, що при великій повені взагалі не буде тут дороги. За цю ділянку переймались найбільше, проте роботи вдалося зробити вчасно та згідно кошторису. Зрізали дерева, які були вже досить старі і високі.
із кронами, і могла бути загроза, щоб він не розхитувало, не зарушило, не вирвало з тим. Ну, ми їх обрізали саме, не зрізали, для того, щоб коріння все-таки держало. Я сподіваємося, що питання по цих двох ділянках ми вирішили, ну, а далі будемо працювати з річкою і жити на ній. Вже 25 червня в Україні стартує зовнішнє незалежне оцінювання. Розпочнеться воно з тестування на знання математики. В МОЗ розповіли, як воно проходитиме в умовах пандемії. В кожній школі, що є пунктом тестування, будуть сформовані чіткі маршрути заходу учнів до аудиторій. По школах мають бути розставлені антисептики, в санітарних кімнатах має бути мило, протічна вода, паперові рушники. Всім учасникам ЗНО нададуть захисні маски. В школах буде організоване медичне чергування біля цих закладів освіти. І в продовження теми, як готуються до проведення зовнішнього незалежного оцінювання та про всі нюанси цьогорічної вступної кампанії на Закарпатті, дізнавалася наша Ірина Ковальчук. Лінгвістична та класична гімназії, школи номер 6 та 20. Усі 4 пункти тестування в Ужгороді готові до проведення ЗНО відповідно до рекомендацій МОЗ України, запевнила очільниця управління освіти Ужгородської міськради. Освітні заклади забезпечені усім необхідним, аби випробування випускники пройшли максимально безпечно. Всі заклади отримали протиепідемічні засоби, засоби індивідуального захисту персоналу. Також є безконтактні термометри. Це той матеріал, який ми отримали із Українського центру оцінювання якості знань. Однак і Ужгородською міською радою, готуючись до проведення даного іспиту в формі ЗНО, виділено близько 450 тисяч гривень на закупівлю дезінфікуючих засобів, медикаментів та безконтактних термометрів. У кожному ужгородському пункті тестування медичний працівник попередньо проінструктований, перевірятиме температуру. Про маски і дотримання дистанції у приміщеннях теж подбали. Понад 450 педагогічних працівників, які залучені до ЗНО, безкоштовно протестують методом ІФА. Половина з них вже обстежені. Також усі педагоги пройшли онлайн-інструктаж. 25 червня випускники здаватимуть перше випробування з математики. В закладах освіти зовнішнє незалежне оцінювання будуть проходити діти, які зареєструвалися із Великоберезнянського району, з міста Чопа, Ужгородського району. Однак ми зробимо все для того, щоб кожне перебування кожної дитини в закладі освіти під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання було безпечним із дотриманням протиепідемічних заходів. Оскільки Ужгородський район, Великоберезнянські райони мають в своєму користуванні шкільні автобуси, то я думаю, що всі керівники місцевих органів управління освіти, а відповідно і керівники закладів освіти, потурбуються про те, щоб їхні випускники, а в майбутньому і абітурієнти, були довезені до пунктів тестування належним чином. Довіз повинні забезпечити органи місцевого самоврядування. Час прибуття, що вказаний у запрошеннях, розмежований таким чином, щоб уникнути скупчення. Загалом у Закарпатті до участі у ЗНО зареєстровано 12 834 особи. В Закарпатській області буде функціонувати 53 пункти тестування від Рахівського району до Великоберезнянського. Усі 53 пункти тестування готові до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Я маю на увазі, що до кожного пункту тестування довезено усі необхідні дезінфікуючі та захисні засоби. Стартує перше випробування 25 червня і триватиме ЗНО до 17 липня. Якщо з поважних причин випускник не зміг скласти випробування, передбачена додаткова сесія. У зв'язку з погіршенням епідеміологічного стану поширення COVID-19 в Закарпатській області та в Рахівському районі, зокрема, поліклінічне відділення КНП «Рахівська районна лікарня» з 24 червня 2020 року буде працювати в закритому режимі. Обстеження хворих проводитимуть в екстрених випадках та тільки за направленням сімейного лікаря через приймальне відділення. Про це повідомили в адміністрації КНП «Рахівська районна лікарня». Сьогодні Мукачево шокувала звістка про смерть чоловіка внаслідок падіння з дерева. Попередньо відомо, що загиблий вирішив нарвати черешень, проте не втримався на дереві і впав. На місце прибула швидка, але лікарі змогли лише констатувати смерть. Всі обставини події з'ясовують правоохоронці.
Ужгородський водоканал модернізують. Комунальне підприємство вже четвертий рік поспіль купує нову техніку. Замінити одразу всю не в змозі, адже вона дорога. Тому оновлюють її тут поступово, купуючи найнеобхідніше. Більше інформації далі. Середня віка автопарку Ужгородського водоканалу – 30 років. Востаннє його оновлювали ще в 2004-му. Хоча уся техніка на ходу, проте добряче застаріла. Транспорт часто виходив з ладу. Його доводилось ремонтувати. Продуктивність обслуговування каналізаційних мереж бажала кращого. З купівлею нової техніки ситуація змінилась. Якщо б не було такої техніки, це і насос, який викачує сугубо по профілактиці каналізації і мережі. Не було б його, ми без старих систем, старих комунікацій, залишилися так, як воно є. А зараз вона прочищається у парі робні машини, і це дає здвиг буквально 100%. Три новенькі екскаватори та потужна муловисмоктуюча машина. Найважливіші – з придбань Ужгородського водоканалу. На цьому комунальники зупинятись не збираються. У 2020 році ще плануємо придбати маленький комплекс очисний для внутрішньоквартальних територій на базі «Мерседес-спринтера». І на 2021 рік в планах по інвестиційній програмі придбати ще один самоскид і одну одиницю техніку для вивозу персоналу на роботу. Така аварійно-диспетчерська автомашина. Нова техніка має бути не лише потужною, а й багатофункціональною. Останніми роками навантаження на транспорт Ужгородського водоканалу невпинно зростає, бо збільшується кількість споживачів. Ужгородська міська влада допомагає комунальному підприємству фінансово. Останнім часом ми вже змінили підходи до проведення капітальних ремонтів в нашому місті. Перед тим, як замінити асфальтобетонне покриття, ми замінюємо всі інженерні мережі, які знаходяться в землі, які вже свій термін експлуатації вичерпали. І саме з цією метою ми працюємо над тим, щоб в будь-який час, в дощ, в сонце, зимою, літом, у нас були в першу чергу бригади забезпечені всіма необхідними матеріалами і спеціальною технікою, щоб могли оперативно забезпечити безперебійне водопостачання споживачам нашого міста. Підприємство осучаснюють, купують нову техніку і обладнання. Аварій на міських мережах меншає, а якість води покращується. І до новин зі Сходу. 23 червня збройні формування Російської Федерації 4 рази порушили режим припинення вогню. Для обстрілів використовували заборонене мінськими домовленостями. Озброєння, втрат серед наших захисників внаслідок ворожих обстрілів не було. І, як повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил, вже від початку поточної доби зафіксовано 3 випадки порушення режиму припинення вогню. Збройні сили України отримали від США джавеліни та обладнання на 27 мільйонів доларів. Міністерство оборони інформує, що джавеліни Україна отримала в рамках пілотного проєкту за програмою уряду США «Міжнародні військові продажі». Він передбачає постачання для ЗСУ комплексу озброєння, його обслуговування та допомогу з підготовки особового складу. Перша партія озброєння за контрактом, підписаним у грудні 2019 року, надійшла 16 червня 2020 року. Постачання решти військових товарів передбачено у 2021-2022 роках. Це засоби контрбатарейної боротьби, транспортні засоби, медичне обладнання та здійснення підготовки підрозділів ЗСУ. Нещодавно стало відомо, що третина українців сумує за Радянським Союзом. Але так і невідомо, за чим саме. Разом з тим, нещодавно було проведено нове опитування від Active Group. Скільки українців вважають себе європейцями? 57%, тобто майже дві третини опитаних, таки вважають себе європейцями. З них більше 43% однозначно віднесли себе до жителів Старого континенту. 25% опитаних позитивно ставляться до безвізу і лише 8% протилежної думки. Додамо, що скористатися можливостями безвізового режиму не мали нагоди аж 72% опитаних. На ринок збуту ягід цьогоріч вплинуло чимало факторів – весняні заморозки, літні дощі і, зрештою, епідемія коронавірусу. Як наслідок, рекордно висока ціна на плоди. Що тепер пропонують на прилавках та скільки грошей за це доведеться віддати, знають наші журналісти. Сезон літніх ягід в розпалі. На торгових майданчиках просто неба на Закарпатті можна купити все – і черешню, і суницю, і полуницю, і малину, і навіть смородину. Кінець червня цьогоріч – пік сезону ягід на Закарпатті. Адже на прилавках ще залишились плоди полуниці та суниці, і вже видніються на них малина та смородина. Що продаємо? Грибочки продаємо по 80 гривень, черешні по 30 гривень літра, малина по 40,
сережки. Ну, все продаємо своє. Звісно, все власне, все зібрано є вдома. Земляника, малина, ягода, черешня, то все своє. 100 гривень півлітрова баночка земляники, 25 гривень півлітровий стаканчик малини, 50 гривень літрова баночка клубніки, 40 гривень баночка черешні. Як бачимо, ціни на ягоди цьогоріч рекордно високі. І це при тому, що Закарпаття – столиця українського садівництва. Продавчині розповідають, весна-літо 2020 несприятливі як епідеміологічно, так і погодно. Цьогоріч і на черешню, і на вишню, і на ягоди, і на нас. Цей рік вплинув дуже погано. В загальному. В державі, і в людей, і в сім'ях, і на землі. Он видите, що Бог з неба що нам дає. Звісно, щоб впливала. Дивіться, вона вже вся гниє. Вся клубніка, вона починає гнити. Черешня, вона вся гниє, то же саме. Її треба перебирати, щоб можна продати. Але в нас товар відповідає своїй ціні. Жінки розповідають, продати плоди можна, покупців вистачає. Але додають, задоволення від торгового процесу не отримують, роблять це, бо вимушені. Є. Якби не було покупців, тут би людей стільки не було. Нехай нам дають по 10 тисяч гривень пенсії, сидіти тут не будемо. Будемо сидіти біля внуків, біля правнуків, то, що має. Життя дуже дороге. Тому і ягоди сьогодні задоволення не з дешевих, та точно з корисних і дуже смачних. Такою була остання звістка з середи, а вже завтра мої колеги повідомлять про наступне. Засідали сесійні рішення. Руйнівна вода. Наслідки стихії. Таким повідомленням ми завершуємо сьогоднішній випуск. Для вас працювала Яна Шершун. Нехай новий день принесе нам лише добрі звістки. До нових зустрічей на М-студіо.